В Житомирській області діє 53 ОТГ. На радах регіонального розвитку у громадах проводять планування роботи у наступні 3 роки. Перше засідання відбулося у Олевській ОТГ. В області 70% населення проживають на територіях об'єднаних територіальних громад. Це говорить про те, що люди повірили в це. Це говорить про те, що ці громади отримали додаткові фінансові ресурси. Ви змогли отримати ту фінансову допомогу, яку держава свого рівня дає для розвитку громад. Це кошти і Державного фонду регіонального розвитку, це кошти із дорожнього фонду, які сьогодні виділяються, це кошти і інфраструктурної субвенції. І за рахунок цього ви змогли реалізувати ті проекти, які, я вважаю, не були б можливими, якби ви не об'єдналися в об'єднану територіальну громаду. Тож не загальнодержавна, а сьогодні президентом України на Раді регіонального розвитку, яка проходила в Києві в минулому році, було оголошено про те, що ми складаємо чітку перспективу розвитку України на найближчих 3 роки. Вона так і називається, це перспектива 2019, перспектива 2021. За часів існування Олевської об'єднаної територіальної громади втілено кілька проєктів реконструкції. Про це відзвітував голова ОТГ. Олевська міська об'єднана територіальна громада існує вже 2 роки. За цей час було реалізовано ряд суспільно важливих проєктів. Серед них – запуск очисних споруд. Реконструкція відбулася із застосуванням нових сучасних енергозберігаючих технологій. 2018 рік став дієвим і для системи освіти. Закінчено капітальний ремонт головного корпусу Олевської гімназії. Було замінено дах, вікна, утеплено та пофарбовано стіни, реконструйовано ганок, замінено водостічну систему тощо. У вас от за 2 роки, якщо говорити, 2 громади – це Білокоровицька і ваша об'єднана Олевська територіальна громада, за рахунок коштів від ФРР – 92 мільйони гривень. Ну, я вважаю, що це дуже непоганий ресурс за 2 роки тільки за те, що люди повірили в реформу, за те, що ви об'єдналися, і держава всіляко вас намагається підтримати, і я думаю, що і надалі буде підтримувати. Учасники Ради регіонального розвитку озвучили болючі проблеми. Для формування перспективного плану серед присутніх провели анкетування. Цю дорогу розбивають саме вантажні машини із мозків, а потерпають від цього пенсіонери. Ми цю проблему обов'язково запишемо. Ще раз повторюсь, це перспектива розвитку, яка зрозуміла для людей. Це дороги, це садочки, амбулаторії, ФАПи. Турбує вивіз сміття по селах. Це жах навколо села конкретно Кишин, там просто жах. У нас екологічний фонд невеликий, але ми говорили про те, що ми якусь частинку з екологічного фонду зможемо передбачити на вашу громаду на сміттєві баки, якусь частину передбачить об'єднана територіальна громада, і тільки таким чином можна вирішувати це питання. Розумієте, перспективний план на 3 роки – це не значить, що все відбудеться в 2019 році. Да? Частина в 2019, частина в 2020, частина в 2021, але воно обов'язково має відбутися, тому що по-іншому, я вважаю, немає сенсу в моїх поїздках по області. Раду регіонального розвитку провели і в Лугинській об'єднаній територіальній громаді. Серед здобутків називають ремонт доріг, відкриття ЦНАПу, будинку дитячої творчості. Доходна частина, власна доходна частина бюджету у 2017 році в порівнянні з показником 2016 року зросла майже 4 рази і стала 20,8 мільйона гривень. За 2017 рік вона зросла ще на 15%. Протягом 2017-2018 років на розвиток інфраструктури об'єднаної територіальної громади з державного бюджету надійшло майже 5,6 мільйона гривень. У наступні роки в Лугинській ОТГ планують посилено ремонтувати дороги між селами, збудувати спортмайданчик, придбати шкільні автобуси та оновити шкільні кабінети. Місцеві жителі наголошують на проблемах благоустрою населених пунктів. Освітлення нашої вулиці. Ця вулиця сама темна, в самому кінці Лугин. Навіть лисиці ходять по тій вулиці. Перехрестя дороги Шорста, висипать, будь ласка, тому що там такі канави. Держава дає фінансові можливості. Далі є інфраструктурна субвенція, яку отримує ваша громада. Є Державний фонд регіонального розвитку, є можливості якісь обласного бюджету. Ми зрозуміли, що є можливості
вашого бюджету об'єднаної територіальної громади. Засідання Ради регіонального розвитку відбудеться у всіх об'єднаних територіальних громадах Житомирщини. Таким чином спільно формують перспективний план роботи на наступні 3 роки.